Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати різні типи роутерів, їх особливості та дізнаємось, як їх обирати. Вибір правильного роутера, або ж як їх також називають маршрутизатора для ваших потреб, може бути складним завданням. Але не хвилюйтеся, я тут, щоб допомогти вам прийняти зважене рішення. По-перше, давайте поговоримо про однодіапазонні маршрутизатори. Вони працюють лише на частоті 2,4 ГГц, що добре підходить для базових потреб в інтернеті, таких як робота в браузері, електронна пошта та потокове передавання відео стандартної роздільної здатності. Однак, якщо у вас під'єднано більше одного пристрою і ви шукаєте вищу швидкість і надійність, вам слід розглядати дводіапазонні або тридіапазонні маршрутизатори. Дводіапазонні маршрутизатори працюють як на частотах 2,4 ГГц, так і на 5 ГГц. Важливо завжди звертати увагу, які саме частоти підтримують наявні у вас гаджети. Тридіапазонні маршрутизатори мають додаткову смугу частот 5 ГГц, яка може забезпечити ще більшу пропускну здатність і менше просадок. Це ідеально підходить для великих домогосподарств із багатьма пристроями та для тих, хто любить транслювати відео 4К або грати в онлайн-ігри. Також такий вид рекомендується для підприємств, де підключаються як працівники, так і гості. Тепер давайте подивимось на декілька доступних на ринку маршрутизаторів для різних ситуацій. Для маленьких квартир гарно підійде Xiaomi Mi Wi-Fi Router 4C. Це доступний однодіапазонний маршрутизатор, який забезпечить вам базові потреби в інтернеті. Він простий в установці і має компактний дизайн, що дозволяє легко розмістити його в будь-якому місці квартири. Для великих будинків хороший варіант Asus GS AX3000. Цей дводіапазонний маршрутизатор забезпечує широку зону покриття та має такі розширені функції, як WooMemo, для покращення продуктивності з кількома пристроями. Він також має вбудований VPN-сервер і різноманітні параметри безпеки для захисту вашої мережі. Для ігрових установок та підприємств класний варіант Wi-Fi роутер TP-Link Acer AX90. Цей тридіапазонний маршрутизатор має розширені функції, такі як якість обслуговування і прискорення ігор, щоб забезпечити плавну гру без затримок. Також він має зручний інтерфейс і впростіє у використанні параметри керування, які допоможуть оптимізувати вашу мережу ігор. Для тих, хто шукає більш доступний варіант, є Google Nest Wi-Fi. Цей маршрутизатор легко налаштувати. Він забезпечує потужну зону покриття та має вбудований Google Assistant. Також він має елегантний дизайн і може бути легко розширений за допомогою додаткових точок Nest Wi-Fi для ще кращого покриття. І нарешті для тих, хто шукає варіант високого класу, Asus ROG Raptor GTX 11000. Цей тридіапазонний маршрутизатор має такі розширені функції, як технологія Wi-Fi 6 і 8-потоковий Wi-Fi для покращеної роботи з кількома пристроями. Він також має ряд розширених параметрів безпеки і ідеально підходить як для роботи, так і для ігор. І на завершення дам декілька порад і підказок, які допоможуть вам отримати максимальну віддачу від маршрутизатора. Переконайтеся, що ви розмістили маршрутизатор у центральному місці вашого дому, щоб забезпечити найкраще покриття. Крім того, подумайте про те, щоб вимкнути вбудований Брандмауер маршрутизатора та використовувати власне програмне забезпечення для додаткової безпеки. Також регулярно оновлюйте мікропрограму на маршрутизаторі, щоб мати останнє оновлення безпеки та покращення продуктивності. Напишіть в коментарях, чи були корисними для вас ці поради, а також не забудьте підписатися на наш YouTube-канал та поставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе і до нових зустрічей!